Шановні жашківчани, якщо ми хочемо жити краще, ми повинні жити в єдності наших думок, наших дій, на засадах взаєморозуміння, взаємоповаги. Ми повинні перейматися і бідою, і радістю ближнього. 14 жовтня – святковий день. День покрови Пресвятої Богородиці, День захисника Вітчизни, День українського козацтва. І цей день знаковий для нашого міста, для нас. Ми відзначатимемо День Жашківщини, День нашого міста. Цей день хотілося б відсвяткувати спільно всією громадою. А тому, шановні земляки, шановні жашківчани, гості нашого міста, я щиро запрошую вас 14 жовтня до центру нашого міста. Розпочнуться заходи святковою ходою об 11 годині від приміщення міської ради. А далі всі основні дійства будуть проходити в центрі міста на Соборній площі. Ми з вами матимемо змогу насолодитися і виступами майстрів мистецтв нашого міста, нашого району. Всі зможемо оцінити і художню майстерність наших діток, які займаються в будинку дитячої творчості. Основною програмою буде виділено і богатирські ігри. Всі зможемо поболівати за наших могутніх хлопців під девізом «Козацькому роду немає переводу». На десерт і родзинкою саме цих богатирських ігор буде перетягування канату. До речі, сказати, що команда нашого міста в 2016 році приймала участь на Кубку України, де стала бронзовим призером. Так що ці змагання будуть досить цікаві. Ввечері нас всіх чекають виступи запрошених артистів. І хочу сказати, осінь на дворі, якщо навіть погода буде не дуже сприятливою, можливо, і дощик буде, можливо, вітер, нас це не повинно лякати. Ми будемо спільно, у нас буде гарний настрій. Я на це щиро надіюся, а тому всі розуміємо, що головне – погода не на дворі, а погода в домі. Гарного вам настрою і приємного відпочинку.